До Житомира на третій форум з відновлення області 5 лютого приїхали представники посольств Португалії та Естонії, Міністерства закордонних справ України, Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики та парламентського співробітництва. Особливо важливо для нас те, що з кожним форумом кількість та масштаби участі в ньому представництва наших партнерів, а також представників Житомирської громади збільшується. І якщо ми починали разом з Естонською Республікою, то тепер з нами разом вже і Португальська Республіка. І не за горами той час, коли я вірю, не знаю, яка це буде цифра біля слова «форум», але тут будуть майоріти прапори всіх 27 членів Євросоюзу, і цей форум дійсно буде вести Житомирщину вже до такої повноцінної інтеграції в Європейський Союз. На форумі презентували концепцію з відновлення Житомирського ліцею номер 25. Отже, так виглядає наш проект, його ідея, майстер-план, який ми розробили спільно з органами влади. Отже, ми отримали документ фінальний, і тут, власне, наша пропозиція українській владі. Рішення було прийнято про те, що загалом у ліцеї вчитимуться майже 900 учнів з майже сотнею викладачів. І тут інформація про аудиторний фонд, про класні кімнати з усім потрібним цифровим обладнанням, відповідно до побажань Житомирської влади. Бібліотека шкільна дуже важлива. Громадський простір, який буде працювати не тільки для ліцею, для освітянської спільноти, але і для всієї громади Житомира, бо це буде формат відкритої публічної школи. Тут також позначені зони для учнів, додаткові, допоміжні, включно із спортзалом, для занять всередині приміщення та на відкритому повітрі. Там ми знаходимося фактично на заключному етапі формування цієї програми, яку ми будемо виконувати після того, як буде оголошено публічний тендер на виконання цього проєкту. Після презентації відбудови ліцею та обговорення ідей з покращення освіти в Україні підписали меморандум про співпрацю з реконструкцією ліцею номер 25 за кошти уряду Португалії між Конструсао Публіка і Житомирською міською радою. І наступний форум ми будемо обговорювати збудований навчальний заклад ліцей номер 25, який буде слугувати таким індикатором розвитку освіти України. Дякую.